першому засновнику інтернет-видання «Українська правда», герою України Георгію Гнгадзе. Я зараз запрошую директора департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації Никаряка Олександра Дмитровича та голову Національної спілки журналістів України Томиленка Сергія Антоновича відкрити меморіальну дошку. Встаньте на лавку, щоб побачити. Запрошується директор департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації Никаряк Олександр Дмитрович. Вітаю, друзі, наша знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на вулиці Хрещатика, перепрошую, під стінами Національної спілки журналістів, як ви бачили сьогодні тут відкриття меморіальної дошки Георгію Гнгадзе. Хочу зазначити, що сьогодні саме 20 років з дня, коли зникнув Георгій Гнгадзе, тобто коли його викрили. Ось таку дошку повісили на стіни Національної спілки журналістів. Як ви бачите, на ній написано «Визначний журналіст, громадський діяч, засновник та головний редактор першого в Україні інтернет-видання «Українська правда». Георгій Гнгадзе за свою професійну діяльність був викрадений та вбитий 16 вересня 2000 року. Друзі, хочу зазначити також, що цей тиждень в Україні будуть вшановувати пам'ять загиблих журналістів, які саме загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. На жаль, ситуація, бачите, в нас не змінюється і надалі в 2020 році продовжують неабияк тиснути на журналістську спільноту. Зокрема, навіть в мене є випадок, це напад на мою знімальну групу, це коли мене скрутили, вихопили з рук мікрофон. І вже більше, ніж 2 роки тривають судові засідання, але мій кривдник досі не покараний. Зараз трішки підійдемо, послухаємо, що говорять спікери. Зокрема, вони будуть сьогодні говорити про журналістів і про професійну діяльність журналістів. Але важливо, щоб дійшли до
остаточно дійшли до правди, що прийняли світ мали цю правду, і що вона не була формою на важкої українській. Здається, генеральна місія може бути українською війною. А ми розмови додати, доручили мені передати вам наступні слова. Зараз послухаємо, що передала нам Мирослава Гонгадзе. Це дружина вбитого Георгія Гонгадзе. Дякую, що знайшли час сьогодні бути з нами. Нещодавно виповнилося 50 років з дня народження Георгія, і сьогодні виповнюється 20 років з моменту його викрадення та вбивства. Я вдячна міській владі Києва за цю ініціативу створення меморіальної дошки. Так, до речі, друзі, варто зазначити, що ініціативою створення цієї меморіальної дошки стала наша Київська міська адміністрація. І ось зараз спікер зачитує слова Мирослави Гонгадзе. Вона передає слова подяки, зокрема, що сьогодні відкрили, тобто, цю меморіальну дошку в пам'ять про Георгія. Друзі, ми залишаємося на місці, обов'язково ще поспілкуємося з спікерами, які сьогодні на цьому заході, а більш детальніше ви зможете побачити о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо. Нагадую, що цей тиждень в Україні будуть вшановувати пам'ять загиблих журналістів.